Хочу повідомити про те, що було зібрано волонтерами 18 тисяч біля ратуші тут на сходах, 18 800 гривень та 25 євро. Під час церемонії прощання в 300-му полку зібрали 30 200 гривень і 33 тисячі надав комітет підприємців Буковини на організацію поминальних обідів. Ми розподілили між сім'ями чернівчан. До мене дуже часто зараз звертаються і родичі військовослужбовців. Ми повинні бути готовими до того, що ситуація найближчим часом не владнається, і в будь-якому випадку наші хлопці будуть перебувати на сході. І тому міська рада більш ретельно зараз буде відпрацьовувати питання надання допомоги. Тому що ж є скарги про те, що збирають там різні організації, різними шляхами допомогу, вона не завжди доходить до наших військових. Зараз будемо пробувати цей відлагодити цей механізм і закликаю чернівчан продовжувати надавати допомогу, тому що, на жаль, держава не може забезпечити наших вояків всім необхідним, і ми повинні допомогти їм і в забезпеченні, і в підтримці, щоб вони розуміли і знали, що про них пам'ятають, про них дбають.